У Головецькому районі ще 2 роки тому замовили проект, згідно якого біля берегів річок необхідно було зробити габіонні дамби. Слава Богу, в цьому році в нас у бюджеті такі гроші з'явилися. І перше, що ми зробили, то от ці 2 ділянки, оскільки все-таки річка досить загрозлива. Це не все. 2 роки тому назад ми зробили 3 ділянки, але там не габіонні, а з бетонні стінки. На цій же річці, щоб якось захистити, убезпечити себе, оскільки в нас, на превеликий жаль, були суви під час зливу. Якістю зроблених робіт залишились задоволені. Кажуть, робітники зробили все якісно та швидко. Взялися робити габіон і, як ми бачимо, досить таки непогано зробили. У всякому разі, ми їм вже подякували за роботу, виконали якісно і з толком і розумом, що кажуть. Проведення робіт з будівництва дам профінансували з місцевого бюджету. По вартості десь біля 400 тисяч, але я не володію точними цифрами, оскільки то задача бухгалтера, в мене більше питання інженерні. Всі роботи, що ми робимо, то роботи нашого місцевого бюджету. Стараємося закумулювати в одному році, зробити щось тоді на другий рік. Ми знаємо, що в нас така робота. І за рахунок наш, хоч бюджет і невеликий, але все-таки кілька таких більших проєктів ми встигаємо зробити. У рамках того ж самого проєкту вдалося збудувати габіонні дамби ще на одній ділянці. Тут характер, сама проблема була трошки інакша, оскільки річка також на повороті підмивала берег, і вже дійшло з того, що до самої дороги вже забрало було, тут було підмито, досить таки солідний обрив, але тут і висота десь 5-6 метрів. І була загроза того, що при великій повені взагалі не буде тут дороги. За цю ділянку переймались найбільше, проте роботи вдалося зробити вчасно та згідно кошторису. Зрізали дерева, які були вже досить старі і високі, із кронами, і могла бути загроза, щоб він не розхитувало, не зарушило, не вирвало з тим. Ми їх обрізали, для того, щоб коріння все-таки держало. Сподіваємося, що питання по цих 2 ділянках ми вирішили, а далі будемо працювати з річкою і жити на ній.